26 листопада у 32 країнах запалять свічки пам'яті про жертв Голодомору в Україні. акція матиме назву Голодомор не зламав, у рамках якої будуть згадувати видатних діячів, які пережили геноцид. У період голодомору Україна втратила більше громадян ніж під час гітлеровської окупації, і після воєнної розрухи це показало дослідження інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи. Втрати через смертність у 1932 дев'ятсот Четвертому роках становлять майже чотири мільйони людей. Найбільше в період голодомору постраждали мешканці українського села.